країні, безумовно, триває війна, і це важливо, але у нас все-таки лишаються ще хвороби, які нас переслідують, крім Російської Федерації. Ковід, розкажіть, який зараз, що відбувається з коронавірусом в області, чи є зараз важкі хворі, і, в принципі, що відбувається з пандемією, і чи можемо ми вже взагалі це явище так називати? На жаль, коронавірус нікуди не дівся, він залишається з нами. Але, на щастя, кількість випадків, які реєструються, є достатньо низькою. Загалом, сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває близько 30 пацієнтів. І, правило, це пацієнти середньої ступеня важкості. Є кілька важких пацієнтів, але важкість їхнього стану зумовлена домінуванням їхньої основної патології, але не безпосередньо коронавірусною хворобою. Штам омікрон, який домінує станом на сьогодні, викликає захворювання, яке протягає достатньо легкій формі, проявляється легкими катаральними явищами. І фактично ми говоримо про те, що станом на сьогодні навіть ці люди, які хворіють, вони хворіють легко, вони хворіють достатньо фактично в такій формі, яка не потребує звернення до лікарів. Відповідно, ми стверджуємо про те, що говорити про якісь спалахи чи вогнища ковіду сьогодні не доводиться. Прошу вас тільки ще розшифрувати ці явища, як саме він може проявлятися. Катаральні явища, мовно кажучи, якісь нежить, закладеність, осиплість голосу, підйоми температури на рівні субфібрильної, там, від 37 до 37-8, до 38 градусів поодиноких. І, власне, не можу вас запитати за вакцинацію. По-перше, чи вакцинуються ще, тому що вакцина була закуплена і вона є, я так розумію, в доступі вільному. Чи не забувають робити другу чи бустерну дозу? І чи побачили ви, що це якось, коли перестали вимагати ковід-сертифікати, то люди масово перестали приходити за вакцинами? Чи немає такого? Справді, усі кабінети щеплень працюють, вакцини є достатньо кількості, і, знову ж таки, ми закликаємо усіх вакцинуватись, не забувати про бустерну дозу, тому що, знову ж таки, ми не можемо констатувати те, що ковіду ми побороли і чергової хвилі не буде. Ми повинні готуватись і розуміти те, що чергова хвиля коронавірусу є можливою. І саме вакцинація – це той єдиний метод, який залишається надійним методом для того, щоб убезпечити себе, або, принаймні, якщо ми захворіємо на ковід, то перенесемо його легко і буде мати можливість полікуватися амбулаторно. І це дасть змогу попередити потрапляння на стаціонарне лікування. Тому вакцинуватись потрібно. Усіх кабінетах щеплення, усіх амбулаторіях, сімейна медицина, поліклінічних відділеннях є можливість вільно прийти і провакцинуватися. Чи багато маємо зараз протермінованої вакцини, яку не встигли отримати пацієнти, так, але в якої вже вийшов термін придатності? Ні, абсолютно немає. Вакцина є достатня кількість. А чи багато людей, які протермінували отримання другої дози чи бустерної? Є достатня кількість людей. Не хочу казати, що її багато. В першу чергу це було пов'язано з тим, що з міграційними процесами, тому що значна частина з перших днів війни покинули територію України, але, знову ж таки, навіть ми зараз констатуємо те, що більше людей, зокрема, з Львівщини повертаються додому, ніж число тих, хто виїжджає за кордон. І, знову ж таки, ми бачимо те, що вакцинація, вона продовжується отримувати знатки достатньо сталих цифр.